Аби подарувати шанс на життя тим, хто щодня на передовій дивиться в очі смерті. З нагоди Дня Збройних Сил України волонтери громадської ініціативи Галичини передали бійцям 10-ї гірсько-штурмової бригади реанімобіль. Продовж 3 місяців задля цього збирали кошти всім світом. До збору неймовірних 650 тисяч гривень долучилися і медики, і бізнесмени, і всі небайдужі івано-франківці. Наприклад, могло прийти на Монобанку 2 гривні 22 копійки, так, і ти розумієш, що люди оновлюють, верніше, скидають якийсь кешбек, щось такого плану. Приходили достатньо великі суми коштів від абсолютно незнайомих мені людей, яких я не знаю, з якими ніколи в житті не спілкувалася. Це був дуже великий вияв довіри. Дуже зворушувало, коли, наприклад, маленькі діти проводили благодійні ярмарки і приносили нам ті гроші, які вони залучили за допомогою благодійних ярмарків. Це просто зігріває серденько. Це дійсно такий був величезний народний збір. Ми не притула, але ми теж круті. Реанімобіль, куплений і доправлений з Франції, кажуть волонтери, вдалося виторгувати за 13 тисяч євро. І хоча він не новий, але в ідеальному стані. Тож чаклувати над спецмашиною перед відправкою на передову довго і важко не довелося. Тут відкапіталений в ній ремонт, тут нові диски, тут нові гальмівні колодки. Походові зараз в ній питань взагалі немає, на бордюри заїжджав без проблем. Їде вона супер. Думаю, що працювати там буде теж гарно. Мені подобається, що вся електрика вони перевірили повністю по контуру, що воно все працююче. За реанімобілем, який, сподіваються волонтери, врятує не одне солдатське життя, навідалися бійці едельвейсів. Кажуть, на Бахмутському, найбільш гарячому наразі напрямку фронту, ця автівка – необхідність. Швидка для чого потрібна? Для евакуації. Перш за все, здоров'я бійця – це основа наших Збройних сил. І надання першої невідкладної допомоги це основа з основ. Ми ж не орки, що ми не цінимо своїх бійців. І в нас є один такий транспортний засіб, але батальйон великий і дислокація широка. І десь постала потреба ще в одній такій машині. Машина зразу приступає до медиків. І у нас є фахівці, є водії, які вміють працювати на цьому обладнанні. Тут, правда, забрали, був апарат ШВЛ кисневий, нам його не треба, тому що це балон, це небезпека. І автомобіль зараз безпечний, надійний, і я думаю, нам дуже стане в нагоді. Приїхали бійці не з порожніми руками. Із нагоди вчорашнього Дня волонтера подарували тим, хто днями і ночами намагається забезпечити їхні потреби і наблизити перемогу, підписаний едельвейсами прапор, чим викликали сльози на очах керівниці громадської ініціативи Лесі Качурової. Жінка зізнається, саме такі моменти надихають продовжувати тилову підтримку хлопців на передовій. А це авто, до речі, 110-те, яке волонтерки передали на фронт. Автотранспорт для війни – це є постійні розхідники. Тобто це не є розкіш, машини можуть їздити, і в нас є машини, які їздять до сих пір, там, наприклад, з лютого, з березня місяця, але у нас є машини, які могли проїздити. Найменше у нас це 2 доби. Тому машин – це розхід, це не розкіш, і не можна казати, ми вже зібрали, ми вже купили, ми вже передали. Нема такого. Це постійна потреба, і це є безпека, мобільність і для наших бійців. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.